Сьогодні їдемо у гірське місто Брашов. До речі, тут ті самі гори, що у нас в Україні, Карпати. А також я розповім про те, як би я обрала місто, де б я обрала жити в горах, на морі, і які критерії для мене є важливими. Поділюсь із вами своїми роздумами. Але почнемо ми з вами з грошей. Скільки це коштувало? Поїздку ми планували за 2 тижні, купляли на Фліксбасі квитки і разом вийшло 1000 гривень на 2 людей, туди і назад. Тривалість поїздки 4,5 години, якщо їхати з Бухаресту у Брашов. Але коли ви їдете назад, цей час скорочується до 3 годин. Справа у тому, що там чи дорогу роблять, чи що, і дуже сильні затори саме на під'їзді у Брашов. Але назад все окей. Ну, ще такий момент. Будьте уважні до того, що ви будете їхати серпантином. Я не знала про це, але виявляється, що різкі рухи мене укачують дуже сильно. А я ще собі увімкнула музику, заплющила очі, і через якийсь час я почала відчувати, що щось не так. І не факт взагалі, що я собі доїду до того Брашова. І останній момент, який я вважаю важливо знати перед поїздкою, це те, що не всі водії Фліксбаси, не так, більшість водіїв Фліксбаси не знають англійську. Якщо у вас буде якесь певне питання, вам треба буде користуватися перекладачем. У середньовіччі, до речі, місто Брашов належало німцям. Вони створили тут свої правила. Справа в тому, що румунам було заборонено жити у самому місті. Вони мали жити за стінами того міста. Якщо румун хотів торгувати, вести свою справу, то він мав право заходити в місто, сплачуючи мито за це. Також румунам німці забороняли мати власну нерухомість у місті. Але живучи в околицях, румуни створили свою першу школу, а також надрукували свої перші книги. Досліджуючи питання мови в Румунії, я дійшла до того, що спершу тут була дакійська мова,
Але після завоювання римлянами тут стала панувати вульгарна народна латина. І яким чином же ж до цього треба було прийти? Римляни вирішили, що якщо хтось хоче щось мати, сплачувати податки, служити в армії, вести свої справи, то буде все відбуватися виключно латиною. Але, як на мене, найцікавіше, що в українській мові є дакійські слова. Давайте так, слова, які з високою вірогідністю використовувались і в українській мові, і в дакійській. Які саме? Наприклад, річка Тиса – це дакійське слово. Бриндза – це дакійське слово. Слово цап – це дакійське слово. Ватра, тобто вогнище, так само. Могила, до речі, дакійське слово. Але ми з вами повертаємося до того, хто ж керував цим містом. А також не забуваємо про Радянський Союз. А Радянський Союз вирішив, що назва міста має відповідати чомусь, напевно, своїм уявленням. Вирішили, що треба перейменувати на щось гарне. А щось гарне у розумінні Радянського Союзу – це місто Сталіна. 10 років майже це місто мало назву Сталіна. Але те, що місто має назву Сталіна, це добре, проте треба трошки більше величі. Тому там, де є зараз назва Брашов, на тій горі висадили дерева таким чином, щоб з будь-якого куточка міста можна було прочитати прізвище вождя. Я сподіваюся, що ви не дуже завантажили цією інформацією, тому далі ми з вами гуляємо і розмовляємо про щось більш приємне. Як я казала у відео про Констанцу, я не дуже люблю орієнтуватися виключно на туристичні маршрути. Мені цікаво, як живуть саме місцеві мешканці. І от зараз ми у звичайному спальному районі серед, хочу сказати, старобудов. І не знаю, як вони зробили, ці архітектори, так що вони хоч і невисокі, тут біля 10-11 поверхів, але коли ти знаходишся поруч із цими будинками, є відчуття, що воно зараз тебе поглине. Але, чесно кажучи, я все одно готова обирати хай такі старі будинки, аніж теперішні новобудови на кшталт Кадору. І, в принципі, будь-що, де я бачу сусіда з вікна, а не небо. І ми з вами підійшли до теми, як обирати, де жити. Тут є легше питання з вибором будинку, де Сталінка, Хрущовка, новобудова і так далі. Приватний будинок. Але, як на мене, вибір країни для життя дуже актуальний і взагалі міста. Як виявилось, живучи в 3 містах України, Україна дуже різна. І десь мені підходить клімат, як в Одесі, а захід України мені взагалі не підходить. Якщо ви не маєте порівняння, я із заходом відразу це теж не відчула. Мені здавалося, що, можливо, це холодне літо, холодна осінь. Проте через декілька років, через 3,5 роки життя, я помітила, що мій вітамін Д впав до 5. І я не можу це підвищити таблетками. Тож, найперше, як я обираю країну або місто, де я хочу проживати, це за тим, як я буду фізично себе почувати. Другий момент, який розмір міста мені підходить. І от чесно, я без поняття, яким чином можна з'ясувати це для себе, окрім того, що ви буквально поживете в різних містах. Я жила в Одесі, в мене ніколи не було питання до того, чи доступні мені якісь види послуг або продажі чогось, якогось певного одягу, певного бренду. В крайньому випадку, якщо це супер недоступне, я могла замовити. У Франківську мені спершу подобалося, що це місто компактне, невелике, проте потім я почала помічати, що все менше і менше хочу ним гуляти. Чому? Тому що у Франківську дуже швидко змінюються зони. І це щось таке специфічне, що я чула лише від однієї людини, те, що є так само важливо, як і мені. Наприклад, я люблю гуляти Велетенським парком, де я йду півгодини, добре, 20 хвилин. І цей парк не пропонує мені перейти в нову вулицю, а ця нова вулиця мені не пропонує перейти в центр міста. Центр міста і так далі, по списку дуже швидко змінюються локації. Для того, щоб я гуляла в якомусь певному середовищі,
однорідному, я маю ходити просто по колу. Це мені дуже швидко набридає. Тобто я не можу піти у сквер і погуляти там півгодини. Ну можу, просто я буду ходити як хом'ячок. Це в мене така асоціація. Ну і тоді я зрозуміла, що маленьке місто, воно кайфове на початку, але потім воно дуже сильно набридає. Ще важливий критерій, як на мене, це те, як ви справляєтеся з перепадами, з пагорбами. Якщо у вас все окей зі спиною, немає інших проблем, то місто з пагорбами, можливо, вам підійде. Мені особисто воно підходить. Але я знаю, що деякі люди не можуть жити на схилах. Ну, наприклад, у Чернівцях дуже багато пагорбів, і ви, в принципі, рідко будете йти просто рівною дорогою. Ви будете постійно підійматись або спускатись. Ну і останній найочевидніший критерій – це гроші, наскільки ви готові витрачати багато на квартиру, на їжу, на транспорт. У Румунії ви точно будете більше витрачати на комунальні послуги, точно ви будете більше витрачати на оренду житла і також на ресторани. Проте, якщо ми кажемо про їжу, вона настільки ж доступна, як на мене, як і в Україні, а деякі продукти ще й навіть смачніші. Ціни саме у Брашові. Проїзд тут трошки дорожчий, ніж в столиці Румунії. Він виявився 50 гривень. Замість 30 у звичайному транспорті. У Бухаресті метро коштує 50 гривень. У закладах кава була 160 гривень, так само, як у Бухаресті, як в Констанції. Ми взяли маленький сулугуні в лаваші, він коштував 170 гривень. Картопля фрі 280 грам біля 180 гривень. Ну і ми купили також парасольку, яка була найдорожча зі всього списку, 540 гривень. Тобто на день без ночівлі десь до 2000 гривень на 2 людей вам вистачить. Якщо ви все сплануєте завчасно і не будете купляти квитки на автобус останній день. Розкажіть, як вам з тим, що я сказала? Взагалі, чи відгукується вам та інформація, чи ні? І знову ж я розумію, що ми всі в різних обставинах і не всі можуть зараз обирати місто для життя і взагалі про це думати. Проте, якщо вам щось відгукнулося або не відгукнулося, напишіть в коментарях. Чекай.